Державний бюджет на 2017 рік далеко не всі партії оцінили позитивно. Про що свідчить і голосування у парламенті. Натомість прем'єр-міністр запевнив, що головний фінансовий документ країни цього разу є збалансованим і чесним. Тобто витрати у ньому підкріплені реальними доходами. Варто зазначити, що обсяг дефіциту нового держбюджету визначено у сумі понад 77,5 мільярдів гривень на рівні 3% ВВП. Багато це чи мало, а також що ще потрібно знати про бюджет, поговоримо з гостем студії, економістом, членом економічного дискусійного клубу Олегом Пензіним. Вітаю. Добрий день. Отже, бюджет прийнято, щоправда, дещо в авральному режимі, майже під ранок. Така працездатність депутатів пов'язана із бажанням все ж таки отримати у цьому році черговий транш від МВФ. Можливо, із бажанням все ж таки виконати терміни, у які мав бути прийнятий бюджет. Чому процес не можна було зупинити і розпочати роботу на наступний день? Ну, дивіться, в дійсності до кінця року буде ще одне засідання Ради директорів Міжнародного валютного фонду. І, в принципі, на ньому може розглядатися питання, пов'язані із виділенням чергового траншу в Україні. Але очікувати черговий транш до кінця цього року однозначно годі. Тому що, окрім бюджету, який, власне, і прийняли, який буде проходити аналіз і оцінку на Раді директорів Міжнародного валютного фонду, є ще інші в меморандумі вимоги, які МВФ висловив щодо України, які однозначно не виконані. Це і започаткування пенсійної реформи, там і питання по землі. Тобто є достатньо багато різних моментів, які не дадуть можливості отримувати транш швидко. Дай Боже, щоб ми транш отримали в середині наступного року, якщо подвижки по тих питаннях будуть. В дійсності, я думаю, що на останній раді директорів, власне, і чого було бажання якомога швидше прийняти бюджет, буде оцінюватися контрольні показники цього бюджету для того, щоб Міжнародний валютний фонд підтвердив чи заперечив, скажімо, відповідність цього бюджету тим вимогам, які він виставляв до головного фінансового документу нашої держави. Це єдине, от з моєї точки зору, може бути пояснення того, чому так швидко і в такому авральному режимі приймався бюджет. Тому що в дійсності, давайте будемо відверті, нормальної роботи і нормальної виваженої, скажімо, відповідальної оцінки бюджету, який приймається в 4-й годині ранку, при тому, що цілий день до того була робота активна, ну, мені здається, що не дуже правильно. Якщо детальніше про бюджет, чи враховані у головному фінансовому документі країни витрати, пов'язані з останніми подіями, ну і, зокрема, з придбанням Приватбанку державою? Дивіться, ви правильно сказали, що дефіцит державного бюджету був міністром фінансів Данилюком оголошений в розмірі 3% від ВВП, це 77 мільярдів гривень. Причому я вам хочу сказати, що ця цифра, вона йде достатньо давно, вона на слуху, тобто вона реально описує борг і гарантований державою борг. І там, в тих 77 мільярдах, в реальній дійсності грошей, які держава має вкласти у Приватбанк, немає. Тобто ми розуміємо, що якщо за рахунок ОВДП, тобто облігації державної внутрішньої позики, будуть залучатися кошти і вкладатися в Приват, то однозначно збільшення боргу. Інша справа, що може за рахунок якихось інших додаткових джерел поступлень на цю суму в дохідній частині буде сформований резерв, який, власне, і збалансує борг на рівні 77. Сказати в даній ситуації достатньо важко, тому що остаточного варіанту бюджету, який був проголосований, не бачив на сьогоднішній момент ніхто, ну, серед експертів. Тільки після того, як буде підписаний цей бюджет президентом, як він буде розміщений на засобах масової інформації, можна буде реально оцінити, скажімо так, баланс цього бюджету. Хоча, зразу можна сказати, закон про спецконфіскацію проголосований не був. Тобто, мінус 10,5 мільярдів з дохідної частини від спецконфіскації. Розуміємо? Розуміємо. 17 мільярдів від приватизації.
Дуже проблемна цифра. Ну, ми пам'ятаємо епопею Одеського припортового з двома конкурсами, які нічим не закінчилися. Чекати на наступний рік 17 мільярдів від чого? Від знову ж повторного конкурсу? Ну, є проблеми. Ну, тобто, якщо ми так подивимося, то, в принципі, ми вже бачимо дві статті, які навряд чи будуть виконані. Ще один момент, 3200, воно лишилося, воно є в бюджеті, збільшення мінімальної заробітної платні, які автоматично потягне за собою збільшення видатків бюджету на 27 мільярдів гривень. Як компенсація, уряд в якості, скажімо, ну, я в якості компенсації сказав, що десь порядку 9 мільярдів буде додаткових отримань до державного бюджету від єдиного соціального внеску. Приблизно така сама сума піде і в місцеві бюджети. Ми знаємо, як бізнес платить. Ми знаємо, як бізнес шукає завжди можливості мінімізувати видатки до державного бюджету, ті платежі. Навряд чи будуть тих 9 мільярдів від єдиного соціального внеску, на який очікує уряд. Теж проблемна цифра. Може буде, але навряд чи 9. Тому, якщо скласти це все, то поки що хотілося б зрозуміти дійсно реальні цифри наповнення державного бюджету з власне дохідної частини. Скажіть, загалом економічний зріст у 3% ВВП – це для нашої держави взагалі позитив чи нормально це для нас? І що буде з бюджетом, якщо, наприклад, не вдасться досягнути зазначеного росту? Ну, дивіться, в нашій сьогоднішній ситуації 3% – це на рівні статистичної похибки. Ну, будемо відверті. Ще один момент. По оцінках Міжнародного валютного фонду і, власне, по оцінках Національного банку України, очікує нас на наступний рік 2,5% росту, не 3. Ще один момент. Ми в дійсності достатньо сильно просіли з 2013 року, ми всі це прекрасно знаємо. Для того, щоб вийти хоча б на ті цифри, які ми мали в 2013 році, нам треба значно вищі відсотки росту ВВП, ну, на рівні 7-8% росту, ну, явно не 3. Тому я думаю, що 3% росту, закладені в бюджет, це є все-таки констатація продовження тих стагнаційних процесів, які ми мали цього року. І щодо чесності бюджету, взагалі, на вашу думку, прожитковий мінімум у розмірі 1544 гривні, ну і потім з подальшим зростанням аж до грудня наступного року до 1700 гривень, це загалом чесно по відношенню до пересічних українців? Ну, дивіться, прожитковий мінімум, як і оплата першого тарифного розряду, вони цього року були відірвані від мінімальної заробітної платні. І таким чином це дало можливість зменшити видаткову частину бюджету для того, щоб хоч якимось чином ну, її збалансувати. Тобто, на мій погляд, це абсолютно вимушене рішення, яке не відображає ну, фактично рівня цін, яке склалося сьогодні в Україні. Але то, що лишилося на рівні 1600 гривень перший тарифний розряд, це до деякої міри зменшить розрив між мінімальною заробітною платою 3200 і оплатою більш кваліфікованої праці. Що я маю на увазі? Дивіться, ну, беремо, наприклад, працівників медичних закладів, та технічний працівник, який сьогодні отримує мінімальну заробітну платню на рівні десь 1550 гривень, буде отримувати 3200. Скажімо, медична сестричка, яка отримує сьогодні 2200, так? Буде отримувати 3200. А лікар, який сьогодні отримує, припустимо, 3000, 3200, 3300, буде отримувати десь на рівні 4000, 400. Тобто, різничка між працею технічного працівника і кваліфікованого працівника, вона зменшується. І це не дуже добре, тому що це зменшує привабливість кваліфікованої праці і, власне, праці, яка вимагає знань, досвіду і достатньо великої відповідальності. Оцей момент є недобрим. Ще один момент, треба обов'язково подивитися. Ми говоримо про 3200, про збільшення мінімальної заробітної платні, але
Зразу треба порівнювати її із фондом оплати праці бюджетних установ. Ну, дивіться, лікарня, так? Сьогодні в лікарні є певний фонд оплати праці. Якщо мінімальну заробітну платню підняти, то таким же чином треба відповідно підняти фонд оплати праці цієї ж бюджетної установи. Тому що, якщо це зробити непропорційно, то виникне колізія у керівника бюджетної установи. З одного боку, в нього є штатний розпис, а з другого боку, в нього є фактична чисельність і в нього є фонд оплати праці, який треба привести одне до одного. І тоді можуть виникнути питання щодо того, що в нього не буде вистачати грошей на ту штатну чисельність, яка є. Це ще одне питання, яке треба обов'язково дивитися вже при розшифровці цифр бюджету по кожній бюджетній установі. І на завершення, зважаючи на все вище сказане, чи слід очікувати на перегляд держбюджету і за яких умов може виникнути ця потреба? Знаєте, у нас є абсолютно добра традиція. Ми січень-лютий живемо, в лютому починаємо міняти державний бюджет і проводити його зміни, вносити в Верховну Раду зміни до державного бюджету. Це традиція всіх років абсолютно. Тому цей документ, який прийняли, який ще не підписаний, не є остаточним документом. Він буде підписаний, ми на нього подивимося. Все, що там добре чи недобре, воно в будь-якому випадку буде ще раз переглядатися і однозначно буде зміна до державного бюджету і в січні, і в лютому вноситись. Ну, така правда життя. Ну, от є. Є то, що є.